бажаєте новий мобільний телефон, але досі відлякують відсотки за кредитом, Life вирішив цю проблему. Підключайтеся до тарифів «Вільний Life» або «Простий Life» на умовах договору та купуйте будь-який мобільний у кредит без відсотків. А також дізнайтеся про новий тариф «Супер Life» на умовах договору. 0 копійок за хвилину на всі номери Life, 50 копійок на всі інші номери в межах України. Без плати за з'єднання. Завітайте в магазини Life.